Добрий день, вітання з Києва. Я дивлюся, біля нас тут теж цвіте цей кустарник. Ну тут такий великий. Ох, більше, ніж зріст людини. Хочеться, знаєте, що вдома все поробила, де ще домашні справи. Ой, ой, це що, черемуха буде? Чи що це? А, це вона, мабуть, вже відцвіла. Ну да, в принципі, вже повинна. А я думала, що не розпустилась. Ні, чи розпускається? Не можу поняти. Навірно, розпускається. Хочу піти до водички. Бо щось уже голова в мене квадратна від думок. То легше, то тяжко. То легше, то тяжко. Трішки поговорю з людьми близькими по духу. Начебто мені вже так якось веселіше. Потім проходить час, опять якісь думки. То это, зараз куплю собі горішки або насінничко і посиджу біля водички. Так мені хочеться. Думаю, що вода вже тепла, можна і побродить по воді. А вам бажаю гарного дня, настрою. Ну і працюйте так, щоб заробили багато грошей. Бо життя зараз не дешеве, грошей треба багато. Витрати високі. Тому працювати треба дуже плідно. Хоча деякі можуть це робити, не прикладаючи особливих зусиль. Колись і в мене таке було, і зараз таке може бути, але все одно в переважній більшості треба працювати. Хто як, хто фізично, хто розумово фізично, хто сидя, хто лежа, по-різному.